О, як ти? Це я, друг Америки. Ти і правда друг Америки? Я не знав, що ти настільки любиш Олімпіаду. Ну, мені подобаються інші країни. Спорт. Я знаю, ти любиш різні спортивні мені штуки. Мені подобається спорт. Коли ми знімали випускний... Коли ми знімали випускний, ми проводили багато часу, тобто я, ти, Райан, говорячи про бродвейські шоу, про все, що ми любимо. І одного разу я дивився якось гру. Футбол на своєму телефоні. Підіймаю очі на тебе і Райана, а вони сидять десь там, де ви зараз, і витріщаються на мене ось так. І я кажу, що? І Райан такий, ти дивишся футбол? Ми напали на нього. Мені здалося, я взагалі вас не знаю. Я знаю, я відчув одразу. Так. Ти був не з нами, а в футболі. Шокується, я знаю, в тебе є твоя команда. Так, я справді думаю, що ти друг Америки. Дякую. Я думаю, ти ідеальний друг, якому телефонують, коли ти на вершині чи на дні. Чи на дні. Так. Чи потягну тебе на дно, коли будеш підніматись. Я й таке радий так, робити. Так, я думаю, це правда. Ти ідеальний приятель, щоб відкоркувати пляшку вина. Ти ж помічав, коли люди такі, Ендрю, в мене проблеми, треба поговорити. Що ж так? Так, іноді я помічаю таке. Коли я вперше потрапив в LA, я точно був в якомусь списку у актрис, як гей за викликом. І ці актриси такі, ти будеш моїм другом. Я ніколи не був достатньо вишуканим, щоб таке вивести. Бо я був трохи старим, трохи цинічним. І дівчата такі, це не те, що я хотіла. Це не те. Я хотіла піти по магазинах. А я такий, ні, це я зірка, я хочу говорити про мене, а їм це не треба.